Усе від душі. Вареники, голубці, пиріжки, домашня випічка та ще багато різних смаколиків нині відправляються на схід. На гуманітарний вантаж від чернівецьких волонтерів уже з нетерпінням чекають наші захисники, які воюють в Донецькій області. А от як споряджали черговий продуктовий вантаж, бачила Наталка Гатеш. У їдальні Чернівці «Обленерго» кипить робота. Цього разу тут готують їжу не для енергетиків, а для наших бійців, котрі воюють на Сході. Печемо пирожки з лівером і з м'ясом слойки, а потім солодка в нас випічка, голубці, капуста тут у нас з м'ясом, фасолі з м'ясом, вареники в нас, гречаники зараз привезуть плов. Волонтери працюють як на конвеєрі, адже, наприклад, пиріжків потрібно зробити не менше тисячі. Один робить тісто, другий місяць, третій робить. Ці варенички, я заклею їх, вона накладає. Так робить. Щоб приготувати необхідну кількість їжі для атовців, волонтери біля плит просижують цілий день. Але жінки не скаржаться, кажуть, чоловікам на сході важче. Лиш би Бог помів, ви вже закінчилося. Тут війна закінчилася, головне, що війна. О, я професійний повар, мене кличуть, покажи мені це, покажи це. І я просто дивлюся, як вони з відвагою, як вони від душі працюють. Я просто вражена, я думала, що я не піду, бо вже п'ятий раз безкоштовно, а я просто вражена цією роботою від душі. Поки господині ліплять пиріжки, на плиті голубці вже от-от доваряться. Знімайте поки. Я так трошечки. Ні, не треба. Бачите, але вони в нас тушаться, і ми їх мусимо так накривати. Це голубці, так. Капуста тушена з м'ясом. Там фасоля, ми ще її не заправили. Вареники. Поки одні готуються, інші ліпляться. Над варениками порується більше 10 жінок. Вони одночасно працюють та співають пісні з Євромайдану. Україно, молюся за тебе. Волонтери Батьківщини, прихожани церкви Різдва Пресвятої Богородиці та небайдужі чернівчани, які пораються на кухні, взяли на себе великий фронт роботи. Бо замовлень від атовців, які несуть службу у різних секторах Донецької області, було дуже багато. Відер 15 вареників буде, я думаю, стільки або, може, більше голубців буде. Ну, пиріжків там, я не знаю, до 20, напевне, ящиків. У їдальні три духовки, і всі вони задіяні. З них доноситься аромат свіжої випічки, а тим часом кухарі з Обленерго не лише контролюють весь процес, а й допомагають волонтерам. До речі, вже не вперше. Голова правління Лозовський Олександр Анатолійович, він нам дозволяє, а ми вже тут всі разом працюємо. Ми все робимо. Все, що треба, то все робимо. І готуємо на людям, і ці люди приходять, ми допомагаємо і цим людям трошки по мірі можливості. Бо що робити? Що робити? Щоб скоро ті хлопці поверталися, хочемо, і щоб вони були здорові і з миром би повернулися. Волонтери Батьківщини споряджають гуманітарні вантажівки на схід з осені минулого року. Гроші на продукти для бійців активісти збирають на Калинівському ринку. Там стоїть їхній намет. А далі жінки кооперуються, готують їжу. Благодійний вантаж в АТО щотижні везе син пані Лідії Роман. Після приїзду додому він розповів матері, як приймають харчі з Буковини наші бійці. Возять, каже, допомогу. Багато є волонтерів. Ну от, каже, коли навіть прийшли з ночної, полягали спати і кажуть, хлопці, підйом, привезли волонтери, треба вигрузити. А звідки волонтери? З Херсона. А, вигрузить. Звідки там? Житомир. А, вигрузить. Чернівці. Коли вони чують Чернівці, каже, до єдин, бо вони знають, що це саме ліпше, що це тут же будуть їсти. Пані Лідія також неодноразово їхала на схід, каже, маршрут перед від'їздом завжди продумується. Ми стараємося там, де іменно пекло, де дійсно нема, що куска хліба немає, ми туди завозимо їх. І вони з таким подивом, бо їда вся така, знаєте, що не треба варити, що не треба смажити, все готове. Поки ми спілкувалися з пані Лідією, підприємці з Верхніх Станівців Кіцманського району завезли і свою передачу. Ящики солодкої випічки, гречаники, плов, молочні продукти також нині поїдуть на схід. Вони нам постійно допомагають, чи не було такої поїздки, що вони нам не допомагали. І ми звертаємося до всіх небайдужих підприємців, якщо є змога, будь ласка, долучайте до нас. Наші координати ви знаєте. На Калинівському ринку наша палатка, контактні телефони. Всі, я думаю, що хто захоче, знайде. Будь ласка, просимо, тому що допомога хлопцям дуже потрібна. І все, що зібрали волонтери, тут у їдальні одразу фасується в однакові коробки. Гуманітарний вантаж поїде на Донеччину. Ящики ми пакуємо, сортируємо, щоб на кожну точку попадало все. Ми ящики підписуємо, відра підписуємо. І так, тільки приїжджаємо, швидко хлопця роздаємо. Вони нас вже чекати будуть, тому що знаючи, що ми сьогодні вечором виїжджаємо. Гуманітарний вантаж чернівців виїжджає щотижня, тож волонтери вже думають, як зібрати гроші на харчі та продукти для наших вояків. Хто може принести бутилку олії, хто може кілограм рису. Ми все це переведемо
їжу, страву домашню, ми все це відвеземо. Волонтери просять людей не бути байдужим, адже хлопці на сході дуже потребують підтримки з батьківщини, бо війна триває. Наталя Гаташ, Максим Домко, Чернівецький промінь.